Вітаю, це програма «Сьогодні головне». Ми продовжуємо інформувати вас про головні події краю. І нині говоримо про те, чим живе Ужгородський район в умовах воєнного стану. З нами на онлайн-зв'язку заступник начальника Ужгородської районної військової адміністрації Віталій Дупин. Слава Україні! Героям слава! Пане Віталій, з перших днів війни Закарпаття почало приймати вимушених переселенців з території, де ведуться бойові дії. От за 26 війни скільки переселенців знайшли захисток, прихисток в Ужгородському районі? Станом на 11 годину в Ужгородському районі понад 20,5 тисяч осіб розміщено в комунальних закладах територіальних громад, це не враховуючи приватного сектору. Тобто, крім тих осіб, ще багато осіб перемістилося в приватному секторі і проживає зараз там. Наскільки активне населення, так, і приймають вони у своїх домівках вимушених переселенців? Ну, я думаю, з огляду на ті події, які зараз сталися, кожна людина і свідомий громадянин розуміє те, що ці особи опинилися в таких надзвичайних військових ситуаціях і входять їх в положення. І, звичайно, в кого є якісь можливість прихистити цих людей, звичайно, відгукуються і по максимуму навіть розділяють дехто ліжко із тими людьми, які приїжджають сюди вимушено. Ви сказали, 20,5 тисяч вимушених переселенців зараз в Ужгородському районі. Чи є ще вільні місця? Чи є резерви? Скільки ще Ужгородський район може прийняти людей? Ще раз наголошую, це станом на 11 годину було 100 місць. Тобто пару днів назад була така ситуація, що жодного вільного місця не було в Ужгородському районі. Тобто Ужгородський район, це мається на увазі Ужгород, Чоп, колишніх межах Ужгородський район, Перечинський, Березнянський. Це от Ужгородський район. Пару днів назад не було жодного місця вільного. Тобто якщо станом на 11 годину було 100, через годину, через дві може не бути жодного, а може стати 500. Тому що деякі особи з цих, вони виїжджають за кордон. Або приїхали, переночували і поїхали зразу за кордон. Тобто це дуже динамічна цифра. Де можна знайти інформацію про вільні місця? На сайті районної державної адміністрації, можливо, на сайтах територіальних громад, чи є кол-центри в районі? Кол-центри є. На сайті, наприклад, або Facebook-сторінка, або сайт Ужгородської районної військової адміністрації можна знайти номера телефонів. Самого списка, скільки в територіальній громаді вільних місць, немає, тому що, ще раз наголошую, це дуже динамічна цифра. Є перелік територіальних громад, номера телефонів, туди можна перетелефонувати і спитати інформацію, чи є можливість, чи є вільне місце, куди може особа поселитися. Чи є якийсь алгоритм дій для вимушених переселенців, якщо щоб не їхати в обласний центр і в Ужгород? Чи можуть вони приїхати відразу в якусь територіальну громаду от Ужгородського району і там знайти усю інформацію? Чи треба їхати в обласний центр і там вас уже скерують куди далі, де є вільні місця? Ні, звичайно, можна зразу в територіальну громаду. Якщо, наприклад, особа їде, да, знає, що вона буде проїжджати якісь населені пункти, звичайно, що всі внутрішньопереміщені особи хочуть їхати в Ужгород. Ну, рано чи пізно місця закінчаться і, звичайно, не буде куди людям їхати. Тому я би рекомендував перед тим, як їхати чи в Ужгородський район, чи в Мукачівський, неважливо, в Закарпатську область, знаючи, які приблизно на карті буде особа перетинати населені пункти, на кожному сайті районних військових адміністрацій є оці номера телефонів кол-центрів. Знаючи, от, наприклад, їде через Нижні Ворота особа, знає, що буде проїжджати місто Свалява, да? Пробивати Мукачівська районна військова адміністрація, там буде номер телефону Свалявської територіальної громади відповідальних осіб,
звернутися до них, і там їм, звичайно, нададуть допомогу. Також ще важливе хотів би додати, що на таких ж залізничних вокзалах, як Мукачево, Ужгород, ЧОП, на великих, чергують постійно представники військових адміністрацій районних, які разом із представниками територіальних громад, які у такому також оперативному режимі по максимуму допомагають поселити цих осіб. Наскільки, тобто є особи, які приїжджають залізничним транспортом, є особи, які доїжджають своїм власним транспортом. І, звичайно, що можуть, якщо не можуть додзвонитися, тому що є і такі ситуації, тому що телефон розривається, багато людей телефонують, немає фізичної можливості взяти слухавку від даних осіб, і, відповідно, особа може звернутися, просто заїхати на залізнодорожний вокзал, і там працюють і волонтери, і представники військових адміністрацій, територіальних громад, які також нададуть в повному обсязі допомогу цим особам. Наскільки добре працює логістика з вокзалів, залізничного, автовокзалу, якщо люди добираються не своїм транспортом, щоб добратися до місця поселення або до кордону доїхати? Це налагоджена повністю ця ситуація. Комунальні підприємства, наприклад, Ужгорода, також освітні транспортні засоби, які належать шкільні автобуси в оперативному режимі. От, наприклад, приїжджає потяг з якогось місця, там є представники військової адміністрації, знають, де на зараз є вільні місця, організовують цих людей, посадять в цей автобус, і цей автобус їх відвозить у ту територіальну громаду, і там уже представники їх розміщують. Що стосується кордону, є комунальне підприємство Ужгорода, також автобуси чергують там цілодобово на залізничному вокзалі, поселяють їх, і особи там виявляють бажання їхати на якийсь конкретний пункт пропуску, садять в автобус і відвозять туди до пункту пропуску. Тобто ця робота налагоджена на 100%. Як щодо безкоштовного харчування 20,5 тисяч вимушених переселенців, чи забезпечені вони таким харчуванням, і чи це лягає на плечі волонтерів, чи виділяються кошти з районного бюджету, з бюджету територіальних громад? Єдине в Ужгородському районі територіальна громада, це є місто Ужгород, Ужгородська міська територіальна громада, яка прийняла програму, якщо не помиляюся, 15 мільйонів щодо харчування внутрішньопереміщених осіб. Інші територіальні громади харчують внутрішньопереміщених осіб виключно за рахунок гуманітарної допомоги інших держав, а також гуманітарної допомоги, які надають громадяни, які проживають в територіальній громаді. Тобто інші територіальні громади такої комплексної програми щодо виділення коштів внутрішньопереміщених особам не надавали. Але разом із тим, на сьогоднішній день немає територіальної громади, яка звернулася і сказала, що ми взагалі не в змозі харчувати даних осіб, внутрішньопереміщених осіб. Тобто своїми силами справляються із цією ситуацією. Допомагають і волонтери. Як, власне, координація волонтерського руху в районі відбувається? Яка допомога потрібна ще? Координація волонтерських організацій забезпечена в кожній територіальній громаді. Головою громади призначена особа, яка відповідає, ну це, як правило, заступник голови громади, який відповідає за гуманітарні питання і взаємодіє з волонтерськими організаціями. Збирає потребу від тих осіб, які внутрішньопереміщені особи, які проживають в комунальних підприємствах, а також поселені в приватному секторі,
збирають потреби, відповідно надають волонтерським організаціям, звертаються до міжнародних організацій, до своїх партнерів з різних держав і відповідно організовують так цю допомогу. В більшості територіальних громад це все обліковується і відповідно надається громадянам по потребі. Як в районі нині регулюється економічний аспект, власне, ціни на житло, на продукти харчування, на пальне? Це постановою Кабінету міністрів. Це повноваження передано на обласні військові адміністрації. І відповідно голова обласної військової адміністрації при потребі може видати наказ чи розпорядження щодо регулювання цін на топливо, оренду житла і так далі. Тобто це виключно на сьогоднішній день повноваження обласної військової адміністрації. А чи вам відомі такі випадки? Ну, наприклад, знаємо, сьогодні нам повідомила прес-секретарка відомства податкової Алла Децюк, що маємо з 10 березня 20 звернень про завищення цін на житло. І це переважно адреси Ужгорода і Ужгородського району. Чи відомі вам такі випадки? Так, і багато осіб надають нам звернення, багато звернень є з цього приводу. Ми ці звернення переадресовуємо для відповідного реагування в обласну військову адміністрацію. І ще раз наголосіть. Обласною військовою адміністрацією будуть вживатися з цього приводу заходу. Існує відповідальність за це, правильно? Ще раз наголосіть, будь ласка, куди треба звертатися, коли бачите випадки завищення цін на житло, на пальне, на продукти харчування? Я би рекомендував, є на сайті і обласних, і районної військової адміністрації, є якби така графа звернень на сайті. Можливо, туди на електронну пошту надіслати, ми ці всі звернення розглядаємо і приймаємо відповідно по них рішення. Також повідомляємо про це правоохоронні органи. Пане Віталій, скажіть, будь ласка, от зараз в умовах воєнного стану, як в районі працюють держустанови, лікарні, чи у звичному режимі все відбувається? Ну, зараз у звичному режимі нічого не працює, все працює в посиленому режимі. Так, зараз працює все, всі державні установи, всі працюють, немає жодної установи, яка припинила там або призупинила свою діяльність. Все працює, навіть багато осіб, внутрішньопереміщених осіб звертається за допомогою, тому зараз надається повністю вся допомога цим особам і всі органи працюють у такому посиленому режимі. Чи немає заборгованості і заробітної плати за комунальні послуги? Станом на 15 березня, тобто на момент подання там з статистичних звітностей інших установ організацій, в нас нових підприємств немає щодо заборгованості. На кінець року і в попередньому році в Ужгородському районі було три підприємства, які мали заборгованість. Це державне підприємство «Леанка» з Середнянської територіальної громади, Великоберезнянський територіальний центр Великоберезнянської селищної ради і державне підприємство «Закарпатський науково-дослідний інститут землеустрою міста Ужгород». Ця заборгованість ще виникла в прошлому році. У зв'язку з введенням правового режиму воєнного стану нових підприємств боржників не виникало. Тобто, які були у нас підприємства боржники, такі і залишилися. І ці підприємства продовжують працювати? Ну, вони в стані реорганізації, вони не працюють, у зв'язку з тим і виникла заборгованість, тому що деякі з них ліквідувалися, деякі реорганізувалися, але це ніяк не пов'язано з введенням воєнного стану. З введенням воєнного стану пов'язана урядова програма з переселення бізнесу, зокрема на Закарпаття. Чи є такі підприємства, які будуть знаходитись, розміщуватися в Ужгородському районі? Чи є такі, чи планується вже? Зараз в Ужгородському районі переміщено одне підприємство. Станом на сьогодні багато є звернень до військової адміністрації, як до районної, так і обласної.
зараз розглядаємо ці всі заявки в оперативному режимі, будемо допомагати перемістити свої підприємства на територію Ужгородського району чи Закарпатської області загалом. Але наголошую, що лише одне підприємство перемістилось, але на розгляді дуже багато заявок, більше 20 лише в Ужгородському районі. А локації в Ужгородському районі є, так, де можна розмістити? Локації є, вони щодня оновлюються, тому що ми збираємо інформацію від кожного підприємства, яке може у себе розмістити. Також, якщо у когось є якісь складські приміщення великі, які можуть допомогти цим підприємствам, які не використовуються, а можливо там використання даного підприємства, цих складських приміщень і якоїсь, наприклад, техніки чи якісь виробничі цехи є, де можна розмістити підприємство. Ми щодня зараз в посиленому режимі оновлюємо цю інформацію, створили таку інтегративну карту, туди поповнюємо ці дані і відповідно підбираємо підприємство під те, що у нас є. Переходимо від бізнесу до освіти. Від сьогодні закарпатські школи починають дистанційне навчання і відкриваються спортивні гуртки. Як щодо Ужгородського району? Чи всі школи долучилися до дистанційки? І чи можуть діти вимушених переселенців також долучатися? В Ужгородському районі від сьогодні всі школи підключені до дистанційної форми навчання. Внутрішньо переміщені особи, тобто у тому числі діти, можуть, тим більше більшість із них розміщена у закладах освіти. Батьки звертаються до директора школи з заявою, що їх дитина має бажання відвідувати заняття в онлайн-режимі. І відповідно для цих дітей заводиться окремий журнал і переглядається відвідуваність, успішність і так далі. Ті, хто в приватному секторі проживає, також в будь-яку школу, будь-якої територіальної громади можуть звернутися з заявою про те, що їх дитина навчається в такому-то класі, їх приєднують, наприклад, там до якогось класу і відповідно дитина отримує освітні послуги в Ужгородському районі у навчальному закладі. А куди можна звернутися батькам? Чи є у Ужгородському районі робота? Якщо хоче хтось із вимушених переселенців працевлаштуватися, куди можна звернутися? Як я і наголошував, всі державні установи працюють в посиленому режимі. У нас працює центр зайнятості. Як і в довоєнний час особа, яка шукає роботу для того, щоб працевлаштуватися, необхідно звернутися в центр зайнятості. І там буде надано консультація, куди звернутися, які на сьогоднішній день необхідні професії більше всього. Також на сайті і районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації були публікації щодо того, що потрібні такі професії. Тому особа може звернутися в будній день до центру зайнятості, і там їй буде надана вся інформація щодо працевлаштування. Пане Віталій, і останнє таке запитання. Вже 4 повітряні тривоги були на Закарпатті. Як, власне, чи гучно лунали сирени в Ужгородському районі? Чи було чутно їх в усіх селах, усіх територіальних громадах? І чи забезпечені, і чи підготовлені укриття в районах? У всіх територіальних громадах Ужгородського району щодо повітряної тривоги вона спрацювала нормально, в нормальному режимі. Також і попередньо були і проведені, перша повітряна тривога, були проведені навчання щодо цього. Сигнали працюють в звичайному режимі. Щодо захисних споруд, також щодня наголошується територіальним громадам щодо проведення захисних споруд в готовність. Відповідно, потрібно туди
надати для того, щоб люди, які будуть отримувати там захист, щоб там були розміщені, наприклад, стільчики, при можливості матраси, питна вода, харчі, для того, щоб вони могли пересидіти деякий час і, ну, не в, і було там тепло і так далі. Єдине, до чого я хочу довести, це те, що, на превеликий жаль, ми спостерігаємо таку ситуацію, що до, при отриманні сигналу повітряна тривога, громадяни до цього ставляться дуже безвідповідально. Тому що, якщо до нас, не дай Бог, да, щось не прилетіло, це не заслуга тих людей, які до цього безвідповідально ставляться. Це заслуга виключно Збройних сил України. Тому, якщо є сигнал повітряної тривоги, не треба думати, що або розглядіти небо, чи щось летить, чи щось не летить. А треба виконувати вказівки, які необхідні при отриманні сигналу повітряна тривога. Зібрати свій черговий валізу і піти в захисне сховище. Це все, що потрібно від звичайного громадянина. За все інше подбають Збройні Сили України. Пане Віталій, і на сам кінець програми, ваше звернення до вимушених переселенців, до мешканців вашого району. Що б хотіли сказати? Я б хотів сказати, в першу чергу, це ми все зробимо для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам. Я думаю, всі внутрішньо переміщені особи приїхали сюди і побачили, як наші громадяни ставляться до них. Віддають деякі останні, що в них є, тому що, щоб допомогти даним особам. Прошу з розумінням поставитися до цієї ситуації, допомагати один одному. І при можливості сидіти у тих місцях, де вони проживають. Без нагоди не виходити на вулицю. При отриманні сигналів повітряна тривога негайно знаходити, переміщатися у захисні споруди. А все інше щодо там харчування і так далі подбають і волонтерські організації, і територіальні громади, і все інше. Тому ми все зробимо для того, щоб їм було комфортно тут знаходитися. Але також від них просимо дотримуватися порядку і при отриманні сигналів перебувати у захисних сховищах. Це все, що я би хотів своїм зверненням до внутрішньо переміщених осіб. Пане Віталію, я дякую вам за те, що ви знайшли час і поспілкувалися з нами, з нашими глядачами сьогодні. Дякую вам. З нами на онлайн-зв'язку був заступник начальника Ужгородської районної військової адміністрації Віталій Дупин. На цьому завершуємо. Бережіть себе і своїх близьких, довіряйте перевіреній інформації і залишайтеся надалі із Суспільним.